Останнє зведення з фронту, арешт судна, яке прийшло з тимчасово окупованого Севастополя, та засідання Ради Україна-НАТО. Про все докладніше у цьому випуску новин. З вами Віра Свердлик і перекладачка жестовою мовою Наталія Дмитрук. Четверо поранених, один з них у важкому стані. Такі наслідки обстрілу росіянами сільгосппідприємства на Харківщині. Зранку окупанти запустили керовані авіабомби, повідомляють у Куп'янській райадміністрації. Під ударом опинилося село Глушківка. Три людини госпіталізовано, тобто зараз лікарі борються за життя. Є пошкоджені будинки. А ще зранку ворог обстріляв Нікопольський район, повідомляє про це Дніпропетровська обласна військова адміністрація. А напередодні ввечері атакували сам Нікополь та Марганецьку громаду дронами камікадзе і артилерією. Зруйнований приватний будинок, люди вціліли. За підтримки авіації російська армія безперервно штурмує українські позиції на Донеччині. Особливо важко нашим захисникам на Покровському, Торецькому та Сіверському напрямках, але ворожі атаки там відбивають. Тривають бої за Торецьке та Часів Яр. Більше про ситуацію на фронті Марина Асмолова розкаже. Найнапруженішою залишається ситуація на Покровському напрямку. За добу майже третина бойових зіткнень. Ворог і вдень, і вночі штурмує. ЗСУ відбивають російські атаки. Інтенсивність боїв абсолютно і в небі, і на землі. Ворог використовує все, що у них є в наявності. Штурми йдуть по всій лінії фронту одночасно. Дістати ворожу техніку в тилу допомагають дрони. Минулої доби воїни 59-ї бригади знищили град, БМП, велику кількість мотоциклів та пункт управління безпілотниками. Наші захисники кажуть, Покровський напрямок залишається найбільш пріоритетним для росіян. Курахове, Селідове, Покровськ – оце, мабуть, ті основні населені пункти, які вони намагаються, куди вони намагаються досягти, достати. А ми їм цього не даємо зробити. Окупанти прориваються в Торецьк, який є для них тактичною ціллю. Йдуть бої у Північному, Південному та Нью-Йорку. Використовують багато техніки, задіють авіацію, артилерію та постійно запускають дрони. Вони намагаються зайти в місто. Це у них тактична ціль – захопити Торецьк безпосередньо. Завдяки стійкості, мужності піхоти на нулі їм не вдається це зробити. Не вдається просунутися, зайти в межі міста. На Харківському напрямку ворог продовжує шукати слабкі місця в нашій обороні і кидає в бій дуже багато піхоти. Росіяни не шкодують своїх військових і використовують тактику багатохвильових штурмів, коли одна група йде за іншою, сподіваючись, що хоч якось досягне успіху. Наші військові контролюють логістику ворога. За допомогою FPV-дронів намагаються контролювати і логістичні шляхи противника, що стосується і півночі Харківщини, і інших напрямків. Виявляти спроби ворога підвозити БК, спроби ворога підвозити піхоту. Штурмують піхоту, а от важку техніку окупанти використовують нині менше. Бронетехніки застосовує зараз дещо менше. Гадаю, що це може бути пов'язано з жарою, ну і з тим, що ми її вже наплили дуже значну кількість. Але з приводу вогневих засобів і корективи тактики, пов'язані з погодою, дуже сильно, дуже спекотно вдень, і багато яка техніка може працювати некоректно. Ворог намагається прорватися до населеного пункту Липці, проводить контратаки на село Глибоке. Не припиняються бої у Вовчанську. І артилерія ствольна, і реактивні системи, і авіація все продовжує використовувати на цій ділянці. Насправді стояти напрочуд нелегко, особливо в таких погодних умовах, але ми стоїмо. Тому що іншого виходу немає. Наші ж тримають оборону. На цих кадрах ЗСУ наносять удари французькими авіабомбами класу повітря-земля «Хаммер» по посадці з росіянами на Харківщині. Марина Смолова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Уночі наша ППО знищила усі 6 шахедів, якими атакував Україну ворог. Їх, за даними повітряних сил, збили у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Також армія РФ вночі ударила по Сумщині 2 балістичними ракетами «Іскандер-М». Обласна військова адміністрація повідомляє про пораненого у Кролевецькій громаді.
4 регіони Росії атакували дрони цієї ночі. На світанку безпілотники долетіли до російської столиці. 2 потужні вибухи пролунали у Ступінському районі, це на підльоті до Москви. Після цього у небо здійнявся стовп диму. Атаку дронів підтвердив і мер російської столиці. Пропагандисти, як завжди, заявляють, їхня ППО удари відбила. Крім того, БПЛА атакували ще й Брянську, Тамбовську та Тульську області. Зміцнити оборону нашого неба та передати більше зброї для ЗСУ. Після ухвалення важливих для України рішень на саміті НАТО Джо Байден запросив усіх лідерів країн Альянсу на вечерю до своєї резиденції. Серед гостей і подружжя Зеленських. Нагадаю, на саміті НАТО учасники пообіцяли, зокрема, передати додаткові установки ППО. Довгоочікувані винищувачі F-16 вже також у дорозі, заявили у Держдепі. Перші літаки отримаємо вже цього літа. А сьогодні в Вашингтоні головний для України день саміту. Відбудеться засідання Ради Україна-НАТО на рівні лідерів держав. Ми отримали рішення про ще 5 патріотів, десятки інших систем ППО. Сьогодні рішення по літаках. Будуть зараз і 2 нові безпекові угоди та угода в підтримку санкцій проти Росії, підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, всіх наших людей. Ми погодилися, що 40 мільярдів євро є мінімальним базовим внеском для України протягом наступного року. Робота, яку ми продовжуємо, забезпечить приєднання України до Альянсу без зволікань. Це питання не чи, а коли. А ще Канада виділить Україні ще півмільярда канадських доларів на зброю. Новий пакет військової допомоги Володимир Зеленський обговорив з прем'єром країни Джастіном Трюдо на саміті НАТО. Лідери також домовилися розширити тренувальні місії українських пілотів на винищувачах F-16, зокрема їх навчання на канадських авіасимуляторах. Крім того, Джастін Трюдо заявив, що Канада готова надати медичну допомогу постраждалим від обстрілу росіянами дитячої лікарні «Охматдит». Навантажне судно, яке незаконно вивозило агропродукцію через порт окупованого Севастополя, накладено арешт, повідомили в офісі генпрокурора. Суховантаж затримали під час проходу через акваторію порту Рені Одеської області на Дунаї. Капітану громадянину Азербайджану повідомлено про підозру у порушенні порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Судно йшло під прапором Камеруну. На облавку було понад 3 тисячі тонн агропродукції, призначено для турецької компанії. Тато піклується про тебе навіть з неба. Аби довести це трирічному синові, дружина полеглого воїна встановила дитячий майданчик. Деталі цієї історії від Юлії Бабак. Серед 5 поверхівок в Олександрії нині завжди чути дитячий галас. Зранку й до вечора місцева малеча катається на каруселі, гойдалках та гірках. Подобається карусель? Да. А раніше не було? І площадки не було. На донедавна порожньому подвір'ї дитячий майданчик власним коштом встановила дружина полеглого бійця Андрія Осіпова. В честь чоловіка, і тому 3 липня йому, в честь його дня народження, ми зробили відкриття. У мене теж чоловік з ЗСУ. Така ініціатива. Для діток це радість. Облаштувати дитячий майданчик Карина вирішила не лише у пам'ять про Андрія, а й заради їхнього сина, 3-річного Матвія, аби знав, що тато про нього піклується і зараз. Я йому пояснюю, що тато на небі, він тебе бачить. Я відкриваю, ми листаємо ці фотографії, і він бачить, що він в військовій формі. Андрій Осіпов в мирному житті професійний будівельник. Міг отримати бронь, каже брат полеглого Олександр, та добровільно став на захист країни. Мені позвонив, сказав, я все-таки піду. Це дуже сміливий вчинок – захищати батьківщину, захищати нас з сином. З іншої сторони, звичайно, хотілося, щоб він був вдома біля мене, біля дитини. Боєць Андрій Осіпов з позивним «ОСА» загинув під Бахмутом в травні минулого року. За день він перед цим позвонив, поговорили, каже, такий відпор дали, що... А потім перезвонили, то, що його немає вже. Під обстріл попав, ззаді міна зірвалася. Пережити втрату родині допоміг маленький Матвій. Я знайшла сили, що в мене є сенс життя. Це моя дитина, він просто копія тата.
До речі, на майданчику Карина зупинятись не планує. Хоче облаштувати увесь двір біля їхнього з Матвієм будинку. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Переханян. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Олена Центила та Микита Міхальов. Далі ми побачимось об 11:00.